Голову прияв селекціонаті Білорусі постмарка де Аліна Хорощак, номеру шап з плече. Голову патрул селекціонаті Білорусі постмарка де Віка Барлюхова. Голову трейл селекціонати Молдові постмарка де Юліана Колник, номеру 18. The goal scored by Alina Chirica, number 10 from the national women team of Moldova. Я не знаю, что это.